Ще на початку війни небайдужі жителі міста Свалява організували послугу безкоштовних комплексних обідів для підтримки внутрішньо переміщених осіб. Вже 3 березня ми приймали людей перших з Бучі, з Гостомеля, з-під Києва, людей вивозили. Ми годували людей в такій маленькій кімнаті, у нас були просто 2 столики, ми їх там годували. Ви можете собі уявити, 35 до 40 людей у нас в хостелі було, і ми їх годували на 2 столах. По декілька людей заходило, я просто розуміла, що ми так пробули 5 днів, ми годували 2 рази в день. Люди приїжджали вночі, люди приїжджали з заправок, хто звідки. Як розповідають волонтери, кількість безкоштовних обідів зменшили, проте не припинили готувати. Вимушені переселенці можуть пообідати як у приміщенні організації, так і взяти їжу з собою. Обід обов'язково 3 страви, салати. Перше, завжди свіже і гаряче. Перше блюдо, друге і обов'язково компот, десерт і хліб. Наші повара, теж і переселенці, вони і хліб випікають саме, і десерти. За 1,5 року благодійники приготували вже понад 50 тисяч обідів. За день волонтери могли нагодувати від 200 до 300 осіб. На сьогоднішній день ми готуємо близько 40-50 обідів. Ми прийняли для себе рішення йти до кінця. Ми би дуже хотіли зустріти тут перемогу, відсвяткувати і тоді сказати, що ми зробили все, що могли. Від початку війни у стінах благодійного фонду побували переселенці з усіх східних областей України. Люди розповідають, що для них важлива не тільки їжа, а й надзвичайно дружнє та тепле ставлення. Дуже подобається. Рідко, але повар Ліночка знає з Запоріжжя. Вона сьогодні вихідна, дуже смачно. Як вдома готує? Смачними обідами безкоштовно годують переселенців з вівторка по п'ятницю о 13-й годині.